Мені дуже приємно відвідати даний захід, даний форум, тому що в першу чергу дякую за запрошення. Дякую за те, що не забуваєте про нас, про народних депутатів. І ви знаєте, приємно навіть сюди зайти до даної будівлі, в першу чергу тому, що я тут був 6 років тому, коли забирав ще тоді здобувачку освіти, студентку, це мою дружину. І навіть не думав, що я вже буду стояти на цій сцені в амплуа народного депутата. І ви знаєте, приємно заходити до вашого навчального закладу.